У Беверлі-Гілз із молотка підуть сукні Мерлін Монро, принцеси Діани та торти з різних весіль британських королів. Торги аукціонного дому Джуліенс наприкінці тижня, поки унікальні речі виставили на огляд публіки. Один із найцікавіших лотів – сукня Монро із незакінченого фільму 62-го року «Щось має статися». Це була остання стрічка легендарної акторки. За вбрання хочуть вторгувати до 500 тисяч доларів. Інша перлина серед предметів одягу – сукня від Версачі, яку одягала принцеса Діана. Її оцінили у 80 тисяч доларів. Фани родини британських монархів мають зацікавити торти з різних королівських весіль. Від церемонії одруження принца Чарльза із Діаною, а потім із Камілою Паркер-Боулс, до весілля принца Вільяма із Кейт Міддлтон. Шанувальники ж історії Голлівуду матимуть змогу придбати мотоцикл Харлі Девідсон, який належав Марлону Брандо.